Онкохворому Миколі Міщенку потрібна допомога. Для проведення органозберігаючої операції для подолання пухлини раку 11-ї стадії пану Миколі потрібно зібрати 37 тисяч гривень. Самотужки сім'я не впорається з бідою. Зробити свій благодійний внесок на лікування можна, переказавши кошти на рахунок. Реквізити ви бачите на екрані. Робити маленькі дива разом дуже просто.